Ольга, с начала нашей встречи я все время думаю. Ви вийдете за мене? Це освідчення, певно, хоче чути кожна жінка. Та й чоловіки хочуть кохати і бути коханими. Тоді чому у світі так багато самотніх і нещасних людей? Цього разу ми розповімо вам дивовижну історію про те, як Бог попіклувався про особисте щастя. Леонід Олександрович народився в Сибіру. Пережив і голод, і тяжкі дні Великої Вітчизняної. По війні він вирішив стати офіцером та вступив до військового училища. Молодий лейтенант одружився. Ну, познайомився з дівчинкою, і був у нас один син. Ну, я був успішним офіцером, так сказати. Так вони і жили. Та стосунки в сім'ї різко погіршилися, коли Леонід вирішив піти зі служби. На 28-му році життя він зрозумів, що хоче вчитися. Пішов з армії і знову сів за парту, щоб закінчити середню освіту та вступити до технічного університету. Він зовсім женився, ну на що він тобі? Ми думали, що він полковник буде, а він студент, в школі за парту сів. Получився розлад між мною і фактично родственниками супруги. Родичів дружини та й саму дружину турбував ще один факт. Леонід Олександрович – селянської родини. А ось Лілія Іванівна з давнього дворянського роду, наближеного до імператора. Звісно, що у 50-ті прийнято було пишатися пролетарським походженням. Проте пишалися лише пролетарії. А ось дворянам не хотілося забувати про блакитну кров у своїх жилах. Вони себе вважали вищою кров, а цей якось тепер оказався із християнського происхождення і зовсім не годний для них. Попри те, голова сім'ї вдало склав іспити на престижний тоді фізико-технічний факультет у Дніпропетровському державному університеті. Після випуску його разом із небагатьма запросили на роботу до Дніпропетровського ракетобудівничого інституту. Там Леонід Олександрович пропрацював інженером-конструктором до самої пенсії. Проте поважна посада не зміцнила стосунків у сім'ї. Поламалося, і що діти родилися, воно й поламалося. Раз не совмістимо, от так і жили. Коли сини виросли та роз'їхалися, подружжя Залюбченків вирішило розлучитися. Сімейні відносини – це дуже складно. Должны бути люди одного рівня і смотрящі в одну сторону. А якщо ти в різні сторони, нічого не вийде. Нічого не вийде. Якщо б я, наприклад, в молоді роки прочитав би Біблію, і як розділяються люди, що вони собою представляють, тисячолітній опит життя людства, тоді було б зовсім інше поняття. Бога Леонід Олександрович свято вірив, змалечку, попри тотальний атеїзм. Багато років шукав Біблію, дуже хотів її прочитати. Тоді ця книга була річчю рідкісною. Якось у Ризі на базарі він таки її побачив. А в то время книги були рубль-полтора, найкраща книга була, стоїла 5 рублів. Скільки твоя Біблія? 100 рублів. Я виняв, 100 рублів дав, взяв цю Біблію. І в течение місяця, значить, я нічого не читав і тільки изучав Біблію. На момент розлучення Леонід Олександрович вже декілька років час від часу вивчав Біблію. У труднощах ця книга його втішала. Коли ж самотність ставала нестерпною, він звертався по допомогу до Бога. Якось почав молитися прямо в робочому кабінеті біля настінної мапи Радянського Союзу. Господи, да есть же на вот этой территории Всесоветского Союза где-то женщина, которая бы соответствовала мне, но я бываю в Закарпатье, бываю там где, но вот здесь я никогда не бываю, и если она там живет, так я же ее никогда не найду, не встречу. Как мне быть? А потом думаю, подожди, а чего же это я сюда показал? Посмотрел, а там написано «Добрянка» под пальцем.
Это на севере Урала. Да, Добрянка, это первый раз я встречаю такой город. Ну, а рядом Пермь. Ну, это уже более-менее. Ага, значит, Пермь. О, подожди, тут потом пришла мысль, это ж Божье дело, если Бог мне указывает. Ось так у зрілому віці Леонід Олександрович просто по-дитячому повірив, що Господь дасть йому за дружину саме ту, котру для нього призначив. Чоловік заспокоївся, чекав дива і як давніше робив щоденні справи. Ну, пройшло некоторое время, я, значит, сижу на этой учебе, а тут изобретение, открытие, это же учеба, у нас передовая, так сказать. И вдруг встречаю, значит, изобретен способ очистки производственных вод таким-то образом, значит. Интересная статья. Кто автор? Женщина Соснина. Раптово чоловік помітив. Ольга Йохимівна з Державного університету Пермі, а звідти недалеко до Добрянки. Ось через кого він потрапить до цього селища.